знаю про нього. З партії громадська позиція цього, як він, Гриценка. Ні, не цікавлюсь. Чесно, ні. Я знаю, що це проблема нашого населення. Взагалі ні. Я знаю, що в нас є садовий і все. Ні. Політика, я політична людина абсолютно. Не знаю, я до міської ради? В принципі, не знаю. Я ще не чекав. Я вам можу сказати, імена всіх солдат живих і мертвих, героїв не робив Божий. Мене то не цікавить.